І сьогодні в Нікополі день жалоби за загиблими. Напередодні російська армія завдала прямого ракетного удару по навчальному закладу. Цієї миті у школі перебували працівники, четверо з них загинули, ще двоє зазнали поранення. Сам заклад перетворився на руїни, а приватні будинки навколо понівечило вибуховою хвилею. В мережі з'явилося відео цинічного чергового терористичного акту Росії. Армія країни-агресорки поцілила по навчальному закладу Нікополя. Віктор Слесар і дружина Антоніна, вони тут працювали, а також дві технічки, дуже гарні люди. І всю ніч я ніх думав, і стояли вони у мене перед очима, дуже боляче. Олександр пригадує колег, яких вбила ворожа ракета. Четверо працівників навчального закладу стали черговими жертвами російського терору. Чоловік розповідає, сам дивом лишився живим. Пішов зі школи всього за кілька хвилин до влучання. У закладі ремонтував вікна від попереднього артобстрілу. Був артобстріл, прилетіло 5 снарядів. Прилетіло біля спортзалу, біля котельної, в тір потрапив. І в школі було вибито дуже багато вікон. І я кожен день практично приходив, перша половина дня робив вікна. Другий день народження. Бо якби я тут затримався на 5-10 хвилин більше, мене так само не було. Після прямого влучання російської ракети школа перетворилася на руїни. Про те, що це був навчальний заклад, нагадує лише дошка, на якій мапа України створена учнями ще до повномасштабного російського вторгнення, і спортивна зала, де зцілілого лише підлога і та частково. Ми зараз будемо вивозити матеріальні цінності, які залишились в закладі. Це у нас і парти, і інші матеріальні цінності, які зберіглися і не ушкоджені. Саме в цей заклад з початку повномасштабного вторгнення відбулося 4 прильоти. На жаль, четвертий – це роковий, це вчорашній прильот. Також пошкоджено більше півсотні приватних будинків. В момент удару пані Любов була вдома. Вікно відкривається, стекла летять на мене, клуб дима якогось, чи пиляки, чи дима. Вся кухня в диму, я піднялася, в мене серце чуть не остановилося. Похололо все, і кухня вроді підстрибнула. Такого ужаса, звісно, не було ще ніколи. У приватному секторі зірвані дахи, вікна, двері посічені осколками фасади. Улітали всі шибки, окна, дом просів. Особа такого немає, криші, частично, гаража немає. Тепліцю розвалило. Місцеві чоловіки одразу взялися лагодити хати. Гуртом вибиті вікна забивають фанерою, а дахи перекривають плівкою. До артобстрілів нікопольці вже звикли, кажуть, живуть під ворожі залпи вже більше року. А от під ракетний обстріл потрапили чи не вперше. Поки будемо тут, але я вам навіть не скажу, як це буде далі. Чесно кажучи, страшно вже. У Нікопольській районі військові адміністрації відмічають, безпекова ситуація доволі напружена. Постійні обстріли в день, вночі, прильоти ракет, яких було декілька минулого року, але не по військовій забудові. Тобто є загострення ситуації, саме обстрілів росіянами мирних територій, мирних населених пунктів. Це стосується сіл, селищ і міста Нікополь. За час Великої війни лише у Нікополі армія країни-агресорки понівечила понад півсотні закладів освіти. З Дніпропетровської області Олена Медалюк, подробиці, телеканал «Інтермарафон», «Єдині новини».